30 років ця пожежна автоцистерна виїжджала на гасіння вогнищ в будинках, на полях та в лісах. Нині їй дали друге життя. Відреставрована всередині та ззовні машина рятувальників – новий арт-об'єкт для дітлахів. Ця машина вже списана з бойового розрахунку і повинна бути піти в утилізацію, тобто на порезку металобрухту. Але нам власними зусиллями нам вдалося її реанімувати, повністю встановити в такому стані, як вона була з конвеєру, придати їй юридичний статус макету. З моменту появи ідеї до створення цієї локації минуло 4 роки. Є і суб'єктивні, і об'єктивні причини, чому це так довго відбувалося. Але сьогодні ми з вами вже можемо поставити крапку в цьому проєкту. Мрія відбулася. Це зроблено для того, щоб популяризувати безпечне правило поведінки, по-перше, у дітей в побуті, здобуття їм навичок безпечної поведінки та дотримування правил пожежної безпеки. Допомагали у реалізації ідеї представники бізнесу. Загальну вартість встановлення об'єкту не називають. Директор одного з підприємств Миколаєва Дмитро Фалько говорить, взяв на себе естетичне перевтілення. Така, скажімо, конструкція, вона буде нагадувати і дітям, і дорослим про важливість цієї професії, про те, що наші рятівники з нами поруч, і ми можемо на них покластися і про них завжди пам'ятати. З нагоди відкриття локації нагородили 6 переможців обласного літературного конкурсу «Щоб не трапилось біди, обережним будь завжди». До управління надіслали понад 300 робіт. Переможців журі обрало 6. Серед них – Максим Алдабаєв. З родиною хлопець приїхав з села Прибузьке Вітовського району. Розповідає про свою переможну роботу та дитячу мрію. Я написав твір і намалював його. Я написав твір там, де гралися спічками діти і підпалили хату. І з чим закінчилася ця історія? Ми ще приїхали пожежники і потушили. Я мрію стати, коли виростю, пожежником. Ми заохотили їх своїми правами, почесною грамотою, а також від добровільного пожежного товариства був грошова премія 1000 гривень. А окремо дитячий зоопарк сьогодні погодився провести безкоштовну екскурсію для дітей. І, тобто їх відпочинок продовжується, і вони із задоволенням цілими родинами зараз разом із нами поїдуть до зоопарку відпочивати. Дітки творчі, дуже талановиті. І тут і вірші, і оповідання, і казки саме за нашою тематикою. Буваємо ми тут не часто, але коли ми сюди заходимо, нам тут подобається. І така локація буде досить доцільна, щоб діти розуміли наслідки і розуміли, як все це відбувається. І що за допомогою таких машин тушиться пожежа і спасається чиє людське життя. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.